Б'ють по українських містах не лише ракетами, але й інформаційними снарядами. Розклеюють агітки на під'їздах, штурмують телефони тих, до кого не в змозі дотягнутися. Росіяни ведуть з українцями війну і у соцмережах, і тут не варто недооцінювати ворога. На інформаційно-психологічні атаки Кремль зливає мільйони доларів, а їхні вкиди вбивають не менше людей, ніж кулі. Вони хочуть керувати нами, затьмарюють розум, але протистояти цьому можна. Необхідно надсилати скарги та блокувати російські фейки. І це перша порада кіберфахівців. Усе сумнівне – геть. Але ж як швидко вирахувати маніпуляцію, скористайтеся такими маркерами. У новині немає першоджерела, також відсутні подробиці – хто, що, коли, як і чому. Натомість гіперболізовані факти та емоційні гачки, аби вас підловити. Також подумайте, навіщо про це пишуть, чого бажають досягти. А ще виокремте собі канали, яким довіряєте, та позбудьтеся зайвого. У Росії нічого не вийде. Будьмо інформаційними детективами та розвиваймо критичне мислення разом із відкритим.